чому скриплять в велосипеді гальма. Ну, причин дуже багато. Якщо все було добре, нічого не скрипіло, і, наприклад, велосипед новий, почало скрипіти. Що могло статися? Могли забруднитися колодки з дисками, туди якийсь бруд мог попасти, масло. А могло статися таке, що, наприклад, колодки не дуже якісні. От бачите, вони мають там вкраплення металу. І, наприклад, якась площина стерлася, і там попався якийсь там такий більший кусочок металу, і тепер він скрипить. Також буває, що от змазка з втулок, там на сонці десь собі потрошки вилазить, попадає на гальмівний диск, колесо крутиться, і центрова сила його, цю змазочку по дисочку розмазує і попадає на гальмівні колодочки. Якщо колодочки погано гальмують, їх треба міняти. Якщо воно скрипить і погано гальмує, починає перегріватися диск, також спалюється диск, і тоді вже самою заміною колодочок не обійтися. Буває таке, що ставити нові колодочки, скрип не пропадає, тому що диск перегрітий, спалений теж. Ну і ще враховуйте те, що деякі типи колодок шумніші за інші. Наприклад, там напівметал шумніший за органіку. Там вони розраховані під спеціальні гальмівні диски, під екстремальні умови. Вони не так стираються, але вони не такі комфортні для слуху. Якщо хочете, щоб не скрипіло, обирайте органічні гальма. В гідравлічних гальмах ще буває таке, що з самого супорта десь там вилізло трошки масла, попали на колодочку і через це почався скрип. Тому майте на увазі.